Vlak list čakanje niče, je sedata trava. Со ніч роша з дин на річ, прийшла спасити з неба. Со ніч Бог небо поглив, ляти то не дрімали. Було заражно чути спів, як ангели співали. Со ніч удався Божий син, величний і маленький. Дай Божий, щоб удався він у нашому судочку.